Це БМ-21, він же град у кремінських лісах Луганщини. Гради були російськими, стали нашими. При контрнаступі на Харківщині московити так драпали, що покидали машини та танки. Українські десантники тепер використовують їх техніку на Сватівсько-Кремінській ділянці Східного фронту. Вони просто тікали, кидали машини, танки. Ну, танки позабирали танкісти, а ми забрали БМ-ку, ці підшаманили. Такий адреналін був у мене, що їхньою вже технікою. По ним квіточка летить. День і ніч бригати, аби тільки цілі давали. Цього разу 20 снарядів влучило в скупчення окупантів. Рашисти обстрілюють всі населені пункти на лінії фронту. Застосовують усе – від мінометів до ракетних комплексів. По Невському вдарили ракетами С-300. Знищений ще один будинок, ніхто не постраждав, бо люди звідти давно виїхали. Єдині, хто сюди ще може іноді прориватися – поліцейські. Попри отакі умови, евакуюватися з лінії фронту і цього разу місцеві не захотіли. Кажуть, що будуть перечікувати війну у зруйнованих будинках чи власних підвалах. Це кадри бою з-під Бахмуту. Окупанти закріпилися в Зеленці та прострілювали звідти наші позиції. Двоє бійців зазнали поранень. Нормально, нормально, нормально. Пулік ззаді пулік. Ідеш? Я все заберу. Речі скиньте на опочі. Так. Пускається. Все нормально. Я стою. Українські військові продовжують рух у напрямку Кліщіївки. Окупанти тут проводили потужні контратаки, намагалися повернути втрачені позиції, але жодна з них не стала успішною. Московські гради дістали селище Гостре. Тут знищено та пошкоджено кілька приватних будинків. Давай машину сразу. Хто тебе перемятував? Сам. Дай мені ключ. Давай, там ще ранені є? Там, не знаю, ранені, убиті точно. Я тільки слухав. Давай, за вас. Росія продовжує бити по цивільних, тому евакуація із зони бойових дій – це єдина можливість зберегти життя. З вірою Збройні сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.